Припинок. Автовокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод газоапарат. Припинок. Завод газоапарат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Університет. Припинок. Університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Гоголя. Припинок. Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Бульвар космонавтів. Припинок. Бульвар космонавтів. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Проспект Машерова. Припинок. Проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. ЦУМ. Автобус рухається по маршруту номер 47. Припинок. ЦУМ. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Леніна. Припинок. Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Сквер Іконнікова. Припинок. Сквер Іконнікова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Площа Леніна. Припинок. Площа Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Парк 1 мая. Припинок. Парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мостовая. Припинок. Мостовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Матросова. Припинок. Матросова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Веселая. Припинок. Веселая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пригородная. Припинок. Пригородная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Училище Олімпійського резерву. Припинок. Училище Олімпійського резерву. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Агротранс. Припинок. Агротранс. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Школа. Припинок. Школа. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Хлібпрам. Припинок. Хлібпрам. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Бауманская. Припинок. Бауманская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Поворот Козловичі. Припинок. Поворот Козловичі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Приграничная. Припинок. Приграничная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Улица Клейниковская. Припинок. Улица Клейниковская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Латвія. Припинок. Латвія. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Ясноборська. Припинок. Вулиця Ясноборська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пірсерова. Припинок. Пірсерова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Новые Козловичі. Концевы. Припинок. Автобус рухається по маршруту номер 47. Подрихтуйте проездные документы для контролю. Выход буде проводиться праз пярэднія дзверы. Припинок. Новые Козловичі. Концевы. Припинок.